Мазать! Уже не надо! Мазать! Мазать! Тихо, не ори, зайка. Мазать! Мало! Будешь уже! Будешь уже! Це кадри, на яких кілька дівчат влаштували жорстокий самосуд над своєю приятелькою, звинувативши її у систематичних крадіжках. Били, штовхали, плювали в обличчя і навіть змусили на колінах просити пробачення. І всі ці знущання знімали на телефони. За усім спостерігають і хлопці, втім нічого не роблять, аби це припинити. Рубай! Відео буквально підірвало соціальні мережі, а також історії з інстаграму та переписки однієї з найактивніших карательниць. З них можна зробити висновок, що побиття готувалося заздалегідь і жодним чином не приховувалося. Ну що, дівчата, завтра йду бити обличчя. Тримайте за мене кулаки. Це вже край мого терпіння. Рита, тікай! Таку жорстоку поведінку психологи пояснюють бажанням довести оточуючим свою фізичну перевагу і безкарність через можливу внутрішню закомплексованість або ж якщо дівчина звикла до такої поведінки у своїй родині. За словами психолога Ірини Найдьонової, судячи з того, як нападниця поводилася під час побиття та як вона готувалася до нього та планувала, це не перший її насильницький досвід. Вероятно, у нее уже есть опыт такого рода применения насилия. И, вероятно, опять-таки, я повторяю, вероятно, у нее есть опыт безнаказанности. Обезволить, обездвижить жертву, напасть, унизить и сделать так, чтобы человек был полностью от них зависим. Это мы видим и на видео, когда жертва прижата к стене, и такой поток ударов льется, что остается только защищаться и стоять. Те, що дівчина впевнена, що їй за побиття нічого не буде, свідчать її слова на відео про те, що вона має знайомство у поліції і певні зв'язки. А про причетність дівчини до правоохоронців міг свідчити і капелюх з поліцейською символікою. Виходячи з віку дівчини, користувачі припускають, що вона може навчатися в університеті внутрішніх справ. Однак там запевнили, дівчина не є їхньою курсанткою. Головне у кущах або у лісі, і серветки купи, аби кров, якщо що, змити, аби мене не прийняли. Я ж якби мент. Пізніше в соцмережах з'явилася інформація, що дівчина вже шкодує про скоєне, бо їй погрожують, а капелюха їй начебто подарував друг. Виявивши в інтернеті відео, на якому невідомі знущаються та б'ють дівчину, справою зайнялася поліція. Працівники Шевченківського відділу поліції внесли інформацію з даного приводу до єдиного обліку заяв і повідомлень. Наразі слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство Кримінального кодексу України». Поліцейські проводять перевірку, встановлюють всі обставини події та осіб, що причетні до неї. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство «Телевидіння новості».